Доброго дня! Сьогодні 2017 рік, і ми відзначаємо сторічну дату Української революції. Подія, яка безумовно змінила вектор історії, а саме історію України як держави. Вас вітає Старобабанівська сільська бібліотека. У лютому 1917 року в Російській імперії почалась революція. Доведені до відчаю воєнними знегоднями люди вийшли на вулицю Петрограда з вимогою відставки царя. Їх вимоги підтримали солдати полків, переважно з українським складом, і врешті імператор, самодержавець Микола II зрікся престолу. Було створено тимчасовий уряд, який мав вирішувати всі питання і проблеми. Процес пішов. Про розпад держави і про громадянську війну мови не було, а от тільки залишилось дражливе, втім, як і завжди, українське питання. В нашому селі лютневу революцію люди зустріли з великим піднесенням, особливо бідняки та середняки, писав уманець Іван Леонтійович, вчитель-пенсіонер і свідок всіх тих подій, ознайомившись з квітневими тезами Леніна, що земля капіталістів, церкви та поміщиків належить селянам, а фабрики і заводи робітникам та державі, то люди вже більше зрозуміли революцію. Селяни вже тоді зрозуміли, чиї інтереси захищає радянський уряд, і приступили до організації сільравкому на селі. Першим головою сільравкому був обраний лісовий Трохим Степанович, секретарем Троценко Олександр Севастьянович. 27 жовтня в селі була проведена маніфестація в честь революції із закликами «Хай живе перша в світі держава Рад». В цей же рік було знято церковну та куркульську землю та роздано біднякам. І прокотилися слухи про створення вільного козацтва тут, недалеко, на Черкащині, Чигирині. Голос затих. Довбищі вдарили у летаври. Особливих подій в Старих Бабанах в цей час не було. Люди, які раніше виживали, але по сусідству, 8 полів на схід, на Черкащині, в селі Легезеному, розгорнулася зовсім інша подія. Події Української революції в нашому краї, вони були, це суміш драматичних, трагічних, героїчних моментів, які просто перемішалися. І не тільки в часі, перемішалися самі учасники цих подій. На початку березня 19-го року червоні частини висадилися на станції в Тальному, і з Тального почали по шляху на Умань займати села, ідучи до Умані. В Умані були частини армії УНР, зокрема, напроти вийшли підрозділи гайдамаків, полк Яна Кармелюка, кілька сотень, там артилерія була. І основна частина якби зупинилася в Легедзиному, обоз в Добровводах, а розвідка в Тальянках. І 7 березня вже зачепилися за Тальянки, далі бої були під Легедзиним. Але от видно по тому, як заводили, що все-таки населення сприймало червоних як... Частина, принаймні, як десь союзників, чи може людей, які от, чи владу, які прийдуть і землю дадуть, і панську економію дограбити додадуть і так далі. В листопаді 20-го року, коли радянська влада тут закріпилася і зрозуміли, що таке продразверстка і ЧК, то село стає центром антибільшовицького повстання. Тут мало документів, але ми знаємо, що саме 10 листопада 20-го року вибухнуло повстання, учасниками якого були люди з кількох сусідніх сіл. Була стрілецька зброя, небагато, але вона була, а так взагалі це вила, це коси. І за селом, на Оминському одному з полів, відбувся спочатку один бій. Борони використані, проти кінноти були червоні повстанцями. Червоні відійшли, зазнавши поразку. Біля Косенівки трохи там вони почекали підкріплення з Умані. І другий наступ вже був поразкою для повстанців. Селян по дорозі добивали, ловили по селі, страчували. Тут ми бачимо, як селяни вже виступають проти радянської влади, але організаційно вже було пізно. Це все говорить про те, що селяни активну участь приймали, чи село попало в такі умови, де їм прийшлося приймати активну участь у тих подіях і жертвувати багато чим, не лише майном, але й життями своїми.